24 серпня вся країна пишалась нашими збройними силами. Вся країна розуміє, нормальні люди, що тільки завдяки людьми в формі на передовій ми можемо змогу отут дебатувати, щось розказувати. Друзі, із 6 голів фракції груп, чи з 8, тільки представник Народного фронту згадав про армію. У них немає ніяких проблем. У них немає армії. Армія, наша безпека нашої держави – це інша планета. Це там, де гинуть, там, де треба озброювати її, там, де треба турбуватись про свою армію – це ж інші координати. Шановні друзі, не буде так. І оці соплі і воплі про захист українського народу, український народ не ви захищаєте. Український народ захищає єдина сила – Збройні сили України, Нацгвардія, прикордонники. Завдяки тому, що більшість в цьому залі стали на захист активів Януковича, ми не професіонували нашу армію. Офіційно об'являю, на наступному тижні комітет запросив міністра оборони. Я запрошую всіх спеціалістів по армії прийти на цей комітет і розібратися про так називаємо фінансування армії. Воно повністю зірвано. Державне оборонне замовлення 20%. Іде війна. До цього нікому немає справи. Ми ще поговоримо на цю тему, але я хочу заспокоїти всіх. Демагогії популізму не буде, а буде захист реальних інтересів нашої держави. Пане спікеру, ті нагальні закони, які ми хочемо включити, вони навіть оцих 5 тисяч законів не попали. Будь ласка, 4193, 4210, 5062, 4689 і 5048 включіть для голосування.